насправді ви були учасником тієї розмови? Можна я промовчу? А чому ви не хочете коментувати це запитання? Там чисте нарізка. Але ви знаєте, що ви брали участь у цій розмові? Ні, ну насправді ви брали участь у тій зустрічі і чи обговорювали ті питання, які лунають на цьому запису? Я не була там присутня. Я не знаю, голосу мого там не може бути. Ні фото, ні відео, ні голосу. Не може бути. Але чому тоді стверджують, що цей голос саме ваш? Ваша думка, чому так говорять? Ну, мені важко пояснити. Йде інформаційна війна, я не знаю, кому це вигідно. Да? Ну, моє прізвище з'явилось після того, як я проголосувала за виключення Антона Полякова. Мені подзвонили із страни UA і сказали, а Антон Поляков сказав, що ви там були. Ну, я не буду виправдовуватись, мене там не було. Зустріч у нас була з очільниками поліції, а що за запис, я не знаю. Треба тобто з'ясувати. Ви не чули цих записів, які оприлюднював в телеграмі ваш Ні. вже колишній колега? А, просто ще говорять про те, що ці записи могли зробити саме ви. Саме я? Так. Ну, я думаю, це хай та людина і пояснює, хто це зробив. Ну. Тобто ви заперечуєте, що ви могли... Ну, я навіть коментувати не хочу, це просто якась дурниця. Ну, але ви взагалі в курсі цієї історії, що це обговорює? Звісно, в курсі, так? Да, писали, так. Да. І ви готові давати свідчення правоохоронним звісно, органам, якщо звісно. Вони будуть до вас звертатися? Звісно. Я не побачив там нічого такого. Я передивився, то люди хочуть. А ви спілкувалися з ймовірними учасниками цієї розмови? Спілкувався, звичайно. Там вони не неймовірні, вони кажуть, що вони їздили і зустрічались з губернатором, з силовиками, казали, і треба... це Криворучкіна говорила? Бо вона нам сказала, що... Там чотири хлопці. Їх шестеро. Да? Ну, чотири хлопця. І Олена Криворучкіна в тому числі. Олена не спілкувався.